Грабунок під прицілом камер. На Вінниччині чоловік пограбував місцевий магазин телефонів, погрожуючи продавчині зброєю. Злякавшись за своє життя, жінка віддала зловмиснику 3 мобільні телефони, включно зі своїм. Тож щасливчиком чоловіка не назвеш. Попри те, що йому вдалося вийти з магазину з повними кишенями награбованого, він встиг засвітитись на камерах відеонагляду. Тож встановити його особу вдалося досить швидко. А що йому за це загрожує? Дивіться далі. Це був звичайний день продавчині мобільних телефонів та аксесуарів. До магазину зайшов невідомий чоловік, на перший погляд схожий на звичайного покупця. Однак, як виявилося згодом, нічого купувати в магазині чоловік не збирався. Взявши до рук зброю, він направив її на продавчиню та вимагав віддати йому телефони. Високопіднята маска до очей, погрожуючи мені предметом, який дуже схожий на пістолет, вимагав видати йому мобільні телефони. Боячись за своє життя, я віддала 2 мобільних телефони. При цьому він забрав мій власний телефон та робочий телефон, який даний час лежав на прикасовій зоні. Оговтавшись після того, що трапило, жінка повідомила про розбійний напад у поліцію. На щастя, момент злочину потрапив на відео з камери спостереження. Відтак, поліцейським досить швидко вдалося встановити особу зловмисника. Адже чоловік раніше вже був судимий за майнові злочини. Скільки перебували в позбавленнях волі в місцях років? Вісім років? Так. Дану особу було затримано з залученням співробітників спецпідрозділу КОРД. Під час огляду місця події, а саме огляду його будинку, де проживав наш підозрюваний, було вилучено ряд речових доказів, що свідчить причетність його до скоєння даного злочину. Зловмисник зізнався у скоєному правоохоронцям. Як виявилося згодом, один з телефонів вже встиг отримати нового власника, адже спритник швидко продав награбоване на місцевому ринку. Ще один телефон у дарунок отримала його знайома. А ось решту доказів чоловік разом з одягом, в якому і грабував магазин, заховав на території вокзалу. По даному факту, слідчим відділом відкрито кримінальне провадження, передбачено частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій. Покарання за яке передбачається до 7 років позбавлення волі. Також зловмисник показав правоохоронцям, де заховав пістолет, яким погрожував продавчині. Той виявився не бойовим, однак знаряддя злочину направили на експертизу. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».